Дякую всім, хто прийшов сьогодні, щоб в вдячності помолити ще похові та вшанувати єпископа Сотера Стефана Латинського, століття його смерті, 125-ліття Шишеничого рукоположення і 150-ліття від дня народження. Дякую за дар цього першого єпископа для всіх східних католики в Америці. Ми будемо також молити, що засвідчені його святості за його заступництво за нас. Під час свого візиту в Україну в 2001 році святий папа Іван Павло II проголосив 27 мучеників нашої церкви блаженними. І серед них був єпископ Микола Чернецький, чиї мощі знаходяться в нашій катедрі, та єпископ Велишковський. Цікаво, що після проголошення його святішим отцем блаженним, земні рештки єпископа Велишковського були перенесені з цвинтаря на півночі Вінніпегу в Канаді, спеціально збудований гробівець при Українській католицькій церкві Святого Йосифа в Вінніпегу. Оці редемптористи швидко поширили відомості про нього святого, про цього святого єпископа мученика. Люди зізнали, що про благочестиві чесноти єпископа мученика і почали молитися до нього, просячи заступництва. Багато чудес здійснилося через це в Канаді та в Америці. Перед тим, поки його тіло покоїлося на цвинтарі, ніхто не повідомляв про жодне чудо. Проголошення папою Іваном Павлом II, біскупом Величковського блаженним, не причинило здійснення цих чудес. Просто ми не молилися, ми не просили про його заступництво, поки він покоївся в кості ухилі на цвинтарі. Сьогодні ми розпочнемо особливу мандрівку молитви, побожну мандрівку молитви подяки єпископу Сотері Отинському. Його земні рештки покоються в крипті під нами. Ми молимося за його душу. Однак, чи ми дивимося на нього, як на побожне тіло, заступниця на наші потреби? Щодо ми почуємо про героїчну жертовність єпископа Сотера, першого єпископа нашої церкви в Америці, заради свого народу. Сучасніший отець Іван Кощак поділився з нами роздумами про внесок єпископа Сотера на полочення на життя нашої церкви. Ми вдячні сучасніщому отцеві доктору Іванові Кощаку за ґрунтовне дослідження і присвячення себе написанню праці про єпископа Сотера Отинського. І ми розпочнемо з роздумів і перейдемо до посильного молитовного прошення за здійснення заступництва єпископа Сотера Отинського через жертву молитву. Ми започаткуємо культ молитви, щоб дослідити щось могутнє, що, можливо, вже існує, але поки що не усвідомлення нами через нашу байдужість чи небажання просити. Будь ласка, всім своїм єством візьміть участь у сьогоднішній молитві в цій частині Пресвятої Матері Божої. Просіть про її заступництво, свою поміч і усвідомлення
потенціальної правної сили єпископа Сотири Ортинського. Просимо продовжувати молити щодо нього у своєму щоденному житті. Так ми будемо зростати у вдячності за дар єпископа Ортинського. І знаєте, що Бог відповість у якійсь спасі. Довірте свої молитви Всевишньому. Thank you for attending today to pray in gratitude as we honor Bishop Psalter Stephen Ortinsky on the occasion of the 100th anniversary of his death, the 125th anniversary of his priestly ordination, and the 150th anniversary of his birth. As we give gratitude for the gift of this first bishop for all Eastern Catholics in America, we will also pray for a sign of his holiness for his intercession amidst us. During his visit to Ukraine in 2001, now St. John Paul II recognized 27 martyrs of our church as blessed. Among them were Bishop Blessed Nikola Czarnecki, whose relics we have in our cathedral, and Bishop Eliszkolski. And after being declared by the Holy Father as blessed, and Bishop Eliszkolski's remains were transferred from a cemetery north of Winnipeg into a specially built shrine at St. Joseph's Ukrainian Catholic Church in Winnipeg. The Redemptorist Fathers widely disseminated information on this holy martyr bishop. People came to know of the saintly virtues of this bishop martyr and began to pray to him for help. Many, many miracles began to occur throughout Canada and USA. And you know, interesting, there were no such miracles reported earlier while the bishop's remains lay in the cemetery. The recognition by then Pope John Paul II of Bishop Eliszkolski as blessed did not cause these miracles to happen. We just simply did not ask or pray to him for his intercessions while Bishop Eliszkolski lay in that simple grave in the cemetery. Today we begin a special journey, a holy journey, to pray in gratitude to Bishop Sotir Ortinsky. His earthly remains lie before us in the crypt below this very floor. We pray for you, for his soul. Yet, do we look to him as a source of saintly intercession for our needs? Today we will hear of the heroic sacrifices made by Bishop Sotir for his people as the first bishop of the church, our church in America. Very Reverend Dr. Ivan Kuschak will reflect on the heroic contribution of Bishop Sotir to the earthly life of our church. And we are grateful to Reverend Dr. Kuschak for his scholarly research and for his dedication to writing about Bishop Sotir Ortinsky. His reflections will help us to come to appreciate the saintly sacrifices made by Bishop Sotir. We will begin to give thought to the potential of praying for the realization of offering prayers for intercessions by Bishop Sotir Ortinsky. We will begin a cult of prayer to explore something powerful which may already exist, but yet not realized because of our indifference or failure to ask. Please participate with your whole being today in holy prayer in this holy shrine dedicated to the Mother of God. Ask for her intercession in helping us realize the potential saintly power of Bishop Sotir. Please continue to offer your prayers in private in your daily life. We will come to grow in our appreciation of the gift of Bishop Ortinsky. And you know that God will act in some way. And trust your prayers to Almighty God. We are especially grateful to our brother bishops, Bishop Paul Hominski, the Ukrainian Catholic Emperor of Kiev Stamford, our Auxiliary Bishop of Philadelphia, John Borum, Bishop Emeritus Basil Lawson, the Stanford Eparchy, and Bishop Emeritus John Kudrick of the Byzantine Eparchy of Parma, for your prayer for participation today commemorating the first bishop for all Eastern Catholics in USA. Especially today, the Ukrainian Catholic Church and the Byzantine Catholic Church, the bishops of these churches will read the gospel, reflective when we are one church before we were separated in two churches in 1922. But we were one church under Bishop Ortinsky. Our brother bishops joined the dedicated clergy of our archeparchy surrounding the altar
of this magnificent Golden Dome Cathedral honoring the Mother of God, together with the prayers of our religious sisters and of all you wonderful faithful people, I am confident that the Lord will hear our petitions and reveal his will and direction for us as his followers as we pray with one voice. We had anticipated today to bless the new museum, but unexpected construction needs prevented this to be prepared properly today, and so we will not be doing that portion we had planned. You are blessed with booklets for the services, so let's now all together pray to our Lord and Savior Jesus Christ and to our Blessed Mother in the beautiful Malevolent service that we are gifted with. Slava Jesus Christ.